Мінфін, допомога ЄС – спокуса для українських корупціонерів. Європа свіжих ідей чи континент криз? Яким буде цей рік для ЄС? Данія. Спійманому нетверезим за кермом вішають алкозамок. Цитриця має великі плани на 2018 рік. Насамперед, щодо проблем міграції, реформи Єврозони і, звісно ж, щодо Брексіту. Поки що виглядає, ніби в ЄС ще є достатньо часу, аби вирішити ці проблеми. Утім, канцлерка ФРН Ангела Меркель може трохи змішати карти, адже допоки в Німеччині не сформовано уряду, її руки зв'язані. Політик, який хоче додати проєкту «Європа свіжих ідей», французький президент Еммануель Макрон. Багато промов, багато візій ще глибшої європейської інтеграції. Одна з них – створити Європейський валютний фонд, аби вберегти країни ЄС від банкрутства. Як, приміром, Грецію у 2010-му. Ще одна ідея – власний бюджет Єврозони для інвестицій або щоб згладжувати економічні потрясіння. Утім, далеко не всі в ЄС такі ідеї підтримують. Серед скептиків і Німеччина. Тріщина у питанні, що доцільніше – більше інвестувати чи більше економити. Також тріщина між Заходом та Сходом, насамперед щодо проблеми міграції. Брюссель хоче врегулювати питання притулку для біженців найпізніше до червня. Однак східноєвропейські лідери, зокрема президент Угорщини Віктор Орбан, і чути не хочуть про квотний розподіл біженців між країнами ЄС. На цю проблему накладається ще й згортання демократичних свобод у Польщі і конфлікт з Брюсселем. На тлі цього тріщина між Сходом та Заходом у 2018-му може стати ще глибшою. Утім, є тема, яка об'єднує всі країни ЄС – це Брексіт. Досі жодних розбіжностей щодо цього у 27 членів спільноти не виникало. Утім, 2018 року на порядку денному стоїть майбутнє торгівельних відносин між ЄС та Великобританією. Тобто також таких секторів економіки, як німецький автопром. Слід чекати великих конфліктів інтересів. Час спливає, проблеми залишаються. Біженці, реформа Єврозони, Брексіт. Щодо всіх цих тем ЄС мусить порозумітися у 2018 році, аби ці проблеми не переросли у ще більші. Понад 12 мільярдів євро. Саме стільки фінансової допомоги отримала Україна від Євросоюзу за останні 3 роки. Велика сума і велика спокуса для корупціонерів. ЄС запевняє, гроші європейських платників податків надійно захищені від розкрадань. Контрольний механізм функціонує на кількох рівнях. Перший рівень – тендери. Нині в Україні Брюссель реалізує 500 ретельно відібраних проєктів. Кожен з них моніторить окремий європейський менеджер. Це другий рівень. У разі підозр менеджер підключає третій рівень, замовляє зовнішній аудит. І якщо зловживання підтверджується, то залучають Генпрокуратуру України та ОЛАФ – Європейське відомство з протидії шахрайству. Через такий суворий контроль українські чиновники виявляють небажання займатися західними грантами. Мовляв, якщо шансів нагріти руки немає, інтерес до грошей ЄС втрачається. Утім, у деяких випадках винахідливі українці і тут знаходять лазівки. Підрядники часто у змові з відповідальними за це чиновниками виграють тендери і зникають з грошима. І коли ЄС вимагає повернути кошти, Україна змушена робити це за рахунок державного бюджету. Окрім проєктних грошей, є ще й макрофінансова допомога ЄС. Її надають після підписання угод і меморандумів в обмін на обіцянки Києва провести реформи. Однак реалізація цих реформ блокується тими, чиї корупційні схеми або й просто бізнес-інтереси опиняються під загрозою. Тож, навчені досвідом, європейці дають гроші тільки після успішної реалізації попереднього етапу реформ. Так, у листопаді Єврокомісія не виплатила Україні третій транш макрофінансової допомоги у розмірі 600 мільйонів євро. Бо з 24 вимог Брюсселя 4 залишилися невиконаними.
Але пропонувати гроші в обмін на продовження реформ ЄС не припиняє. Наразі Києву обіцяють пряник у розмірі майже 2 мільярдів євро. Бен Вілсон досліджує вулиці Лондона у пошуках розтоптаних жуйок. Потім він створює з них чудернацькі витвори сучасного мистецтва. Раніше він займався графіті, але мав через це проблеми з поліцією. Я знайшов заняття, за яке поліція мене не затримає. З юридичного погляду я не завдаю шкоди громадському майну. Жуйок так багато на асфальті. Мені подобається робити зі сміття мистецтво. Мотиви творів Вілсона дуже різні. Від ландшафтів до любовних послань. Люди люблять його мистецтво, а увага перехожих надихає митця. Його твори доводять, те, що люди виплюнули, можна зробити гарним. Щоправда, мистецтво Бена не для вічності. Мініатюри регулярно прибирають комунальні служби. Митець, за власними словами, розмалював уже 10 тисяч жуйок. Грошей за своє мистецтво він не отримує. У Данії нові правила для порушників, спійманих за кермом у нетверезому стані. Тепер їм дозволять зберігати права та можливість користуватися автомобілем, якщо вони погодяться встановити на свій автомобіль так званий алкозамок. Автомобілі з такими алкозамками заводитимуться лише після того, як водій пройде тест на вміст алкоголю в крові. Для цього йому слід дихнути в спеціальну трубку. У нас надто багато повторних правопорушень. Сподіваюся, що таке добровільне встановлення алкозамків дозволить скоротити кількість людей, які знову і знову сідають за кермо п'яними. А ви встановили б такий алкозамок на своєму авто?